Повертаючись до питання отруєння дружини ГУР, наразі дружини очільника, перепрошую, ГУР, наразі невідомо, хто саме отруїв дружини керівника головного управління розвідки Кирила Буданова, але ймовірно за цим може стояти Росія, адже всім давно відомо, що Кремль неодноразово позбувався своїх ворогів за допомогою отрути. Зокрема, 2006 року радіоактивним полонієм в суші барі в Лондоні був отруєний колишній офіцер ФСБ Олександр Литвиненко, який втік до Британії як критик Кремля. Після того, як він випив чай, йому стало зле, а за 3 тижні Литвиненко помер у лікарні. Після 10 років розслідування Високий суд Лондона оприлюднив висновок про причетність до скоєного Росії, а саме президента Путіна та секретаря Радбезу Патрушева. Так само в 2004 році була отруєна, перебуваючи на борту літака, опозиційна журналістка і правозахисниця Ганна Політковська. Речовину, що викликає різке зниження артеріального тиску, підсипали їй також у чай, випивши який, журналістка різко відчула нездужання. Але, що дивно, пробірки зі зразками крові Політковської, які мали прояснити ситуацію і показати, що за речовина викликала таку реакцію, нібито розбилися дорогою до лабораторії. Журналістка вижила, але через 2 роки була застрелена в під'їзді власного будинку. 16 років потому інший опозиціонер Олексій Навальний теж був отруєний чаєм в аеропорту. Одразу після зльоту йому стало погано, він знепритомнів. В омській лікарні Навальний впав в кому, але вижив. Згодом його перевезли до клініки Шаріте в Німеччині, де лікар виявив наявність хімічної нервово-паралітичної речовини, відомої як новічок. Через місяць після отруєння російський опозиціонер повідомив, що отрута, ймовірно, була на його одягу, аж до спідньої білизни. Ну і також отруєний новічком був колишній російський військовий розвідник і подвійний агент Сергій Скрипаль разом зі своєю дочкою. Обох виявили непритомними в парку в місті Солсбері в Англії. Взагалі вся спецоперація була проведена, варто зауважити, дуже погано, адже в результаті отруєння одна людина померла, ще 21 постраждала, а самі Скрипалі вижили. Згодом британське розслідування встановило, що напад здійснили агенти російської військової розвідки. Ну і, вочевидь, найвідомішим випадком отруєння серед українських політиків став Віктор Ющенко. 2004 року під час президентської кампанії його отруїли діоксином. Через це обличчя Ющенка було на багато років знівечене, тому крім медикаментозного лікування йому довелось пережити безліч операцій на обличчі. Всього колишньому президенту зробили 27 операцій. А сам політик заявляв, що його отруєння було чиєюсь приватною ініціативою і звинувачував у цьому теж російських чиновників.